Вітаю на часі. Тема дня. Сьогодні будемо говорити про те, як в області проходить підписання угод з сімейними лікарями. І що потрібно для того, аби скористатися заявленими у реформі грошима, які підуть нарешті за пацієнтом. У студії Марія Сельська, головний спеціаліст відділу надання медичної допомоги населенню управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пані Марія. Розпочнемо, звичайно, із сюжету, але нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії незмінний 25 25 97. Дзвоніть, долучайтеся до розмови. Сімейний лікар Володимир Герасій, у медицині 34 роки. У 1984-му закінчив Львівський медичний університет, відділення педіатрії. Дружина Жанна – лікар-інфекціоніст. Разом навчались у виші. Відтоді працював дитячим лікарем, лікарем швидкої допомоги у відділенні реанімації. У скрутні 90-ті, щоб заробити на життя, влаштувався судовим лікарем на одну із німецьких компаній, де пропрацював 15 років. Каже, саме там ознайомився з азами сімейної медицини, побачив специфіку надання медичної допомоги у Європі. Коли ж почалися реформи в Україні, вирішив створити власний кабінет сімейного лікаря у Підволочиську. Найважче було оформити свій кабінет як медичний заклад. Тобто з приватного будинку його перевести в медичний заклад зі всіма нормами – санітарними, будівельними і так далі. Мабуть, будівельними найважче. Або паперові речі? А це паперові речі. Це треба було укласти, поїхати в архітектуру обласну. Проект перебудови, потім раз той проект, другий раз проект, третій раз проект. Кожний крок перебудови, щоб приїжджала комісія, підтверджувала, що воно все робиться так, як треба. Це довга справа. Бюрократії за вашими спостереженнями тут на обласному чи вже у Києві? Та я, чесно кажучи, дуже бюрократія ж такої не відчув. То просто треба було зробити ті вимоги, які вони вимагають. Все. Ти зробив, підписали. Зробив, підписали. Не зробив, ну хто тобі винен? Роби. Разом з дружиною обладнали приміщення для прийому хворих. Щоб підписати угоду із Національною службою здоров'я України на фінансування, потрібно було виконати ще ряд вимог Міністерства охорони здоров'я України. Зараз повинен бути самі необхідне обладнання до роботи. Це є, звичайно, тонометр для вимірювання тиску, глюкометр, пульсоксиметр, пікфлуометр, електрокардіограф. Ну, якщо це, наприклад, в складі закладу, то достатньо, щоб він був один на заклад, не обов'язково в кожному кабінеті. Якщо я працюю сам один як ФОП, відокремлено, значить, в мене повинен бути ще й кардіограф. Таблиці для вимірювання зору, дитячі ваги, дорослі ваги, ростомір, невідкладна допомога для надання в разі якихось шокових станів допомоги, поки приїде швидка. Якщо ти мусиш викликати, документація, що ще, ну так, техніка, ніби все. Техніка не обов'язково. Організаційний комп'ютер, тобто? А, так, оргтехніка обов'язково, так. Так, тобто ти повинен мати принтер, сканер, комп'ютер обов'язково, систему, яка відповідає. Ну, обов'язково зараз бачити, як ти повинен мати договір, ти повинен бути зареєстрований в Національній службі здоров'я і підписувати електронні декларації з пацієнтами. Інакше договору тобі не бачити. Це одна з умов. Ну, у нас це все було, бо ми давно з ним працюємо. Наразі все готове до роботи в нових умовах. З Володимиром Дмитровичем уже підписали декларації 400 пацієнтів. Але якщо не буде укладена угода з Національною службою здоров'я, то гроші за пацієнтами не підуть. І в обслуговуванні хворих не зміниться нічого. Попри всі перипетії з паперами і дозволами, Володимир Герасій у реформу вірить. Каже, вона необхідна. Враховуючи міжнародний досвід всякий, ну, мені здається, інакшого шляху нема. Я розумію, що бюджет наш недостатній держави для того, щоб нормально фінансувати медицину. І я думаю, що він ще не скоро буде достатній. Але то, що робляться кроки в такому, ну, весь світ на тому стоїть. Так же ж, я, будучи колись співпрацюючи з німецькою компанією, багато їздив і побачив у всьому світі, що на сімейній медицині просто первинна ланка вся базується на сімейній медицині, приблизно такої організаційної форми, як є зараз у нас.
як хочуть зробити у нас. Ну, от, пані Марія, на прикладі лікаря з підволочиська ми бачили, який шлях він пройшов, аби поступенево дійти до того, щоб подати нарешті заяву в Загальнонаціональну службу здоров'я, щоб підписати угоду. Казав він, що вже він очікує з дня на день, що така угода буде підписана, і він вже буде сімейним лікарем і буде мати державне фінансування. Яка ситуація в області? Скільки таких заяв з нашої області подали вже? Хочу сказати, що з 25 липня Національною службою здоров'я було оголошено про прийом документів на укладання договорів про медичне обслуговування населення. Так звана друга хвиля, вона тривала до 3 серпня. За цей період з області нашої подали 25 закладів, подали документи Національну службу здоров'я. Із усіх 25 було 3 фізичні особи-підприємці, всі інші комунальні заклади. Пані Марія, 25 – це всі, які мали подати, чи ще хтось не подав? Це яка загальна кількість мала би бути? 25 – це 74% від загальної кількості. Загальна кількість мала би бути 34. Станом на сьогодні 22 заклади пройшли перевірку, усі документація пройшла перевірку Національної служби здоров'я, і вони очікують на підписання договору про медичне обслуговування. В 3 закладах ще документація перевіряється. Зараз ми попросимо режисерів дати нам інфографіку. Серед регіонів України, на якому місці наша область, ми зараз подивимося, як ми йдемо на фоні України в цьому плані. Ми десь ось можна показати, які ми знизу, на жаль. Ну, тобто ситуація, ну, як ви оцінюєте ситуацію, наскільки це добре чи погано? Можливо, за тих умов, які є, це і непоганий результат. Ваша думка? Моя думка, скажімо так, інфографіка – це є просто загальна кількість закладів. Угу. Тут не розраховується процентне відношення до кількості населення. Угу. Це досить хороший показник. І якщо я наперед забіжу по кількості підписання декларацій, якщо дивитися таку ж саму статистику, наша область посередині. По кількості підписаних? По кількості, якщо брати ту ж саму статистику, але якщо аналізувати по відсотку до кількості населення області, то у нас по області підписано понад 447 тисяч декларацій. Це становить 42% від загальної кількості населення. Середньоукраїнський показник – 35%. Ага, тобто по кількості підписаних декларацій ми непогано йдемо. Але ці, власне, підписані декларації з лікарями ще не є запорукою того, що для цих пацієнтів, які підписали декларації, щось зміниться от уже в найближчому часі. Що фінансування реально буде під них закладено. Яка умова того, щоб все-таки гроші пішли за пацієнтом? Для того, щоб Національна служба здоров'я підписала угоду з закладом, заклад повинен був виконати певні умови. Перше – це автономізуватися. Що це означає? Заклад повинен був перетворений в комунальне некомерційне підприємство. Ці всі заклади, які подали документи в Національну службу здоров'я, на сьогодні вони виконали цю умову. Вони повинні мати табель матеріально-технічного оснащення відповідно до затверджених наказів. Заклади повинні бути підключені до електронної системи eHealth, мають бути зареєстровані всі лікарі, вони повинні підписувати декларації. Ці всі заклади, які я говорила, 25 закладів, вони виконали ці умови. І сподіваємося, що вони А це важко виконати цей весь перелік, на вашу думку? На мою думку, дещо воно в часі займає певний період часу, тому що для перетворення в комунальне некомерційне підприємство там потрібні рішення органів місцевого самоврядування. Одне повинне, потім проходить певний час, відповідно до законодавства, має пройти певний час повторне рішення сесії органів місцевого самоврядування. І ще табель матеріально-технічного оснащення.
Бо... Оце цікаво. Матеріально-технічне оснащення. Що повинно бути, аби вже дозволили підписати, щоб угода була, власне, підписана? Що в такого, в сімейного лікаря, що він має мати в своєму кабінеті, коли приймає хворих? Ну, у вас досить гарно було сказано, перераховано все в сюжеті. Тобто він повинен мати необхідне оснащення для того, щоб забезпечити надання якісної медичної допомоги. Перш за все, це ваги дорослих для дітей, це пеленальні столики, це тонометри, отоскопи, електрокардіографи, пульсоксиметри, набір лабораторного обладнання для того, щоб проводити необхідні аналізи. Тому що лікар повинен на первинній ланці повинен проводити загальний аналіз крові з формулою, загальний аналіз сечі, глюкозу крові, холестерин, електрокардіограму знімати, відповідно вже забіжу наперед, вимірювати зріст, вагу, окружність талії. Навіть так. Навіть так. І, а також проводити швидкі тести на вагітність, гепатит, ВІЛ і швидкі тести на інфаркт міокарда. Зрозуміло. Зараз ми послухаємо ще синхрон пана Володимира Багайчука. Він зовсім нещодавно оцінював ситуацію, що зараз у нас в області, на якій стадії вся ця робота, що відбувається, а потім ми з вами продовжимо розмову, власне, по темі. Будь ласка. Ми на першому етапі не підписали в області, ні один заклад не підписав угоди. На другому етапі, це до 3 серпня місяця, ми, я надіюся, багато закладів підпише угоду. І ті, які не встигнуть до серпня місяця, відповідно до того, який час запропонований Національною службою здоров'я, ми до кінця року 100% зможемо підписати угоду з Національною службою здоров'я. Які умови? Перше, це має бути створення некомерційного неприбуткового підприємства. Друге, отримання ліцензії. Тобто завдяки от таким двом речам ми можемо підписати декларацію. Які були в нас трудності? Трудності в тому, що ми не 100% забезпечені тим обладнанням, яке потребує сьогодні перелік, якраз наказ Міністерства охорони здоров'я, який регламентує перелік обладнання в амбулаторії. Через то ми змушені докупляти обладнання, тобто є перелік медичних послуг, які мають надавати амбулаторії, сімейні лікарі. І от через такі речі ми десь, от, скажімо так, в тому плані ми відстали. Тому декілька разів, наприклад, заклад подає на отримання ліцензії, їм повертають в зв'язку з тим, що десь того не вистачає там якогось обладнання, якогось інструменту і так далі, і так далі. От, і в зв'язку з тим, в нас от декілька, бувають такі заклади, що декілька разів подавали якраз на отримання ліцензії, а без ліцензії Національна служба здоров'я не може підписати якраз саме цієї угоди. Ну, бачите, пан Володимир був певний, що до 3 серпня на другому етапі вже будуть підписані угоди. На жаль, ще жодної угоди не підписано. Що, на вашу думку, все-таки сповільнює цю роботу? Я хочу уточнити. Справа в тому, що до 3 серпня Національна служба здоров'я приймала тільки документи. Підписання угод буде тривати до 15 серпня. Вони розглядають документи і вже до 15 остаточний термін, це до 15 серпня. Тобто по Україні, наскільки станом на вчора, ще не було укладено угод в другій хвилі ні з одним закладом. Тобто по Україні ще жодний заклад не уклав угоди? В другій хвилі. В другій хвилі. Тобто вони можливо, документи уклав вивчають. Є, по Україні є заклади, так. Є заклади, які уклали в першій хвилі, і вони отримують фінансування вже відповідно, як ви говорили, гроші ходять за пацієнтом, вони вже отримали ті кошти, вони відчули значну відмінність між тим, що вони отримували раніше і що є зараз для них. Ну, сподіваюсь, пацієнти в першу чергу відчули також. Пацієнти повинні відчути. Які приходять на прийом до цього лікаря. Справа в тому, для чого ті кошти можуть, заклади можуть використати ті кошти. Перш за все, на покращення матеріально-технічного забезпечення закладів. Тому що, ну, як вже сказав Володимир Григорович, ну, є певні нюанси, я думаю, що вони скрізь по Україні є. А також для підняття заробітної плати лікарів, заохочення лікарів, залишатися все-таки на первинній ланці, працювати, тому що багато лікарів все-таки працюють в сільській місцевості, і заохотити молодь працювати на первинній ланці, працювати з сімейними лікарями, працювати дільничими педіатрами, дільничими терапевтами, тому що це досить непроста
І іноді не досить... Не зовсім, не завжди вдячна, кажуть справа. До речі, про сільську місцевість. Там обирати не доводиться, як правило, сімейного лікаря з кількох, тому що там є хтось один, і люди, ну, територіально змушені йти до того одного лікаря. От така ситуація. Тут пан Володимир сказав, що має бути певне технічне забезпечення. От, на прикладі, в сюжет ми робили, це пан Володимир, він фізична особа-підприємець, тобто він все це купував за свої власні кошти. Яке фінансування? Хто буде забезпечувати це все в комунальних закладах? І скільки грошей взагалі, якісь виділені гроші на це, щоб купити той же кардіограф, мікроскоп, він не дешевий для проведення цих аналізів. Ну, хто фінансуватиме це все? На сьогодні фінансування йде за рахунок органів місцевого самоврядування. Органів місцевого самоврядування. Хоча область, Тернопільська область отримала кошти відповідно до закону про забезпечення доступності якості сільської медичної допомоги в сільській місцевості, майже 179 мільйонів. Ці кошти, значна кількість коштів, йде на будівництво нових амбулаторій, про що вже неодноразово говорилося. Частина коштів піде на придбання саме обладнання. Ви кажете, частина коштів йде на будівництво нових. Скільки заплановано, чи вже, можливо, збудовані якісь нові амбулатори? Вони ще не збудовані, заплановано, затверджено наказом Міністерства регіонального розвитку будівництво 18 нових амбулаторій в Тернопільській області. Це за який період має бути збудовано? Цей рік, наступний рік завершити. Ви вважаєте, що до кінця року можна збудувати 17 амбулаторій в нашій області? Освоїти такі кошти? Справа в тому, що ці кошти є перехідними. Ага, тобто вони можуть, їх не заберуть, а залишать на наступний рік, і це все буде. Чи може скластися, на вашу думку, така ситуація, що медичні заклади з певних причин якісь не встигнуть до визначеного терміну, тобто до якого? До 15 серпня, так? Зробити це. Друга хвиля до 15 серпня. Хто не встигне до 15 серпня, в них є ще третє вікно можливостей. Це до 31 грудня. Добре, третє вікно можливостей, не встигли. Що тоді далі? Що буде? Мають встигнути. Ну, мають встигнути. Дивіться, ті всі заклади, які ще їм залишилося досить незначні заходи провести. Чи не буде потім це формально зроблено? Отак, бігом, 31 грудня, і давайте всі, хто встиг, хто не встиг, підписуємо, щоб, як так би мовити, для статистики, для галочки це зробити. Національна служба здоров'я для статистики не підпише, вона перевіряє повністю всі документи, і вона не підпише. Заклади наші активно працюють, якщо в першу хвилю нас ніхто не пройшов, тому що вони не до кінця завершили і були певні проблеми. Ну, як бачимо, зараз 74% – це досить хороший показник. І залишилися заклади в основному об'єднаних територіальних громад, тобто невеличкі заклади. У нас тільки три районних центри первинної медичної допомоги не подали документи в Національну службу здоров'я. І там залишилися незначні нюанси. Я думаю, що вони встигнуться зробити. Будемо сподіватися, що вони встигнуть. Ви сказали, що от коли вже закон запрацює, реформа запрацює, буде вигідно насамперед лікарям, тому що їм підвищать суттєво, зарплата буде підвищена. Давайте все-таки ще нагадаємо, яка вигода буде для пацієнтів. Тому що ми кілька разів проводили ефіри, в яких закликали, так би мовити, людей йти і підписувати декларації сімейними лікарями. Ми вже назвали цифру, що в нас на фоні України досить непогана статистика. Скільки ви, нагадайте, будь ласка, 42% людей вже це зробили. І деякі люди не знають, тут сказав, що от я вже підписав угоду, я приходжу до сімейного лікаря і надавайте мені спектр певних послуг безкоштовно, які там задекларовані, а наразі ще цього немає. Я попрошу дати наших режисерів інфографіку ще, що входить у перелік безкоштовних послуг і скільки грошей будуть виділятися на дорослого, на дитину і так би мовити далі. От ми зробили таку інфографіку, там бачите і дорослі, і малюки, і на кожного з них у рік буде виділятися певна сума. Я попрошу вас все-таки ще озвучити ці цифри.
Є середній показник – це 370 гривень в рік, але це для осіб віком від 18 до 39 років. Для інших вікових категорій використовуються так звані коригуючі коефіцієнти. Якщо це дитина від 0 до 5 років, то вказана сума буде множитись на коефіцієнт 4. Тобто на дитинку до 5 років в рік буде приходити 1480 гривень. Для осіб, дітей від 6 до 17 років, коригуючий коефіцієнт буде 2,2. Для осіб з 40 до 64 роки, коригуючий коефіцієнт 1,2. І, відповідно, для осіб старше 65 років, коригуючий коефіцієнт буде 2. Це значна різниця між тими коштами, які зараз. Якщо зараз на рік на одного пацієнта виділяють 240 гривень, то це значно. Ну, буде 300. 370 – це 18-39 років. Так. Але вікові коефіцієнти, воно тобто, на дитинку… Все-таки якщо, трошки буде суттєвіше. Якщо зараз… Ну і тепер давайте ще раз, ми вже заговорили про кошти і про, називаємо перелік послуг, щоб знову ж таки заходити тих людей, які ще, можливо, не підписали декларації, підписати, зробити це. Який перелік послуг буде входити, що вони можуть прийти до сімейного лікаря і що можна зробити їм безкоштовно у сімейного лікаря? Безкоштовно. Тобто за рахунок тих грошей, ніби це і не безкоштовно, але які гроші це буде державне, тобто за що людина приходить і їй не потрібно платити? Пацієнт приходить на прийом до лікаря, так. Перш за все, за те йому не потрібно платити, так. В жодному разі лікар його оглядає. Безкоштовно його оглядає. Якщо пацієнт спостерігається з приводу якогось захворювання, лікар проводить його спостереження, призначає лікування. При необхідності він його скеровує до вузьких спеціалістів. За направленням сімейного лікаря він його скеровує до вузьких спеціалістів. Проводить необхідні обстеження. Якщо це з переліку того, якого я попередньо назвала. Так, загальний аналіз крові, так. Там кардіограма, так. Холестерин. Це все проводиться безкоштовно. Якщо необхідно додаткові інші обстеження, сімейний лікар скеровує його в інші заклади за своїм ж направленням. І в цих закладах пацієнт платить чи не платить, якщо за направленням сімейного лікаря? Дивіться, справа в тому, зараз перехідний етап, тому що заклади ті, що лікар буде скеровувати їх, це заклади вторинного рівня, реформування вторинної ланки, куди гроші підуть за пацієнтом, вже почнеться з 1 січня 2019 року. І заклади вторинного рівня будуть також зацікавлені, щоб побільше до них пацієнтів зверталося. Відповідно, більший пул коштів буде їм поступати у заклад. Також безкоштовно сімейний лікар може спостерігає за дитинкою, може спостерігати за вагітною при нормальному перебігу вагітності. Він буде спостерігати за жінкою, направляти відповідні терміни на консультації до гінеколога, може супроводжувати на пологи. Це за бажанням жінки. За людьми з хронічними недугами, як буде, яка ситуація? Скажімо, з людьми з гіпертонічною хворобою, з цукровим діабетом. Це все буде сімейний лікар. Вони і зараз за цим спостерігають за такими пацієнтами. Це і буде надалі спостерігатися. Виписування безкоштовних ліків, хоспісна допомога, тобто за онкологічними хворими з хронічним больовим синдромом. Це все функція сімейного лікаря. Бачите, пан Володимир Герасій сказав, герой нашого сюжету, сказав, що він справді вірить в цю реформу, що вона суттєво поліпшить обслуговування наших людей в медичних закладах. Ваша думка також цього хотілося почути сьогодні на програмі. Так, однозначно. Я думаю, що це потрібно. І я вірю, що це приведе до покращення як рівня надання медичної допомоги, так і рівня життя людей наших, лікарів наших. І що хотіла б я звернути увагу також на відповідальність самих пацієнтів. Тому що якщо пацієнт обирає сімейного лікаря, значить він йому довіряє, значить він повинен виконувати його рекомендації, призначення його і звертатись до лікаря тоді, коли рекомендує лікар. Тобто лікар буде викликати пацієнта на якісь профілактичні огляди, так? Однозначно, тому що в нас досить часто пацієнти легковажать своїм станом здоров'я, і вони приходять вже в досить крайніх випадках до лікарів, і коли вже
ще 2 дні тому можна було зарадити набагато ефективнішими заходами, а зараз так. Вже... Правило, що хворобу краще попередити, ніж її лікувати, спрацьовує за будь-яких реформ. Наш час вже вичерпується. Я вам дякую за участь у програмі. Чекати змін залишилося зовсім недовго. Ми будемо сподіватися, що вони все-таки будуть позитивні до кінця цього року. З наступного року ми вже будемо сподіватися, що... медичне обслуговування наших людей значно поліпшиться. Я вам дякую. І дякую всім, хто дивився нашу програму. До наступних зустрічей в ефірі.